Урочистості з нагоди початку нового навчального року відбулись і в частині спеціального призначення Військово-морських сил Збройних сил України. Разом з представниками командування ВМС привітати особовий склад завітали гості Запорізької області, які перед візитом до військовослужбовців частини зустрілись з командувачем Військово-морських сил України адміралом Віктором Максимовим. Детальніше у репортажі Алли Харівської. В день початку нового навчального року до військових моряків завітали шефи Запоріжжя, які привітали в особі командувача українського флоту адмірала Віктора Максимова всіх військовослужбовців з наступаючим днем Збройних сил України. Губернатор Запорізької області поставив задачу оказання реальної допомоги в відповідності з указом президента по казанішевській допомозі. Ми були в береговій частині спеціального призначення. Оказали допомогу спецтехнікою, посмотрели вопроси улучшення соціально-битових условий воєнослужащих, ремонт кровлі наметили в ближайшее время. Для этого вот в составе делегации у нас директор Запорожья граждан проекта. Мы осмотрели, наметили роботи, які необхідно буде виконати в першу чергу. Віктор Максимов, в свою чергу, подякував гостям Запоріжжя за реальну допомогу та вручив медаль за сприяння військово-морським силам України. Дозвольте мені від мене, від імені військової ради, во-первых, нагородити Бориса Петровича Петрова знаком за сприяння військово-морським сил. Вот такой знак, сейчас я вам покажу. Передайте нашу подяку, ми пам'ятаємо все це діло. Тим знаком за сприяння військово-морських сил. Ну і напоминаємо, що у нас є підводний човен Запоріжжя. Це і наш, і ваш підводний човен. Поэтому наше основне завдання, щоб ця картинка була наяву, щоб підводний човен вийшов в море. У частині спеціального призначення Військово-морських сил України для зустрічі командира та гостей Запоріжжя урочисто вишикувався весь особовий склад. Мітинг, присвячений початку нового навчального року, відкрив командир частини, капітан 3-го рангу В'ячеслав Дем'яненко. В цьому році я особисто командир цієї частини хочу висловити вам подяку, товариші офіцери, військовослужбовці, контрактник та строкової служби, за ту наполегливість, яку ви приділили, щоб досягти в нашій спеціальній діяльності частини нових звершень. Я б відмітив такі основні заходи бойової підготовки в цьому році, що ми провели це Сі-Бриз, це Джекілстоун, це участь у комплексі тактико спеціальних навчань взаємодії 2010. Я хочу відмітити, що вперше з початку існування частини ми підготували нашу спеціальну техніку до плаву, завантажена великий десантний корабль «Константин Вишанський», здійснили перехід до міста Одеси і виконали спеціальне завдання на Шеродоланівському полігоні, повернулись назад і отримали тільки позитивні завдання. Вперше в цій частині здійснено спеціальний захід за листування визначених районів. Вперше в цій частині підрозділи приймали участь у навчанні підрозділів спеціального призначення, міжнародному навчанні «Джекілстоун» 2010. Я скажу так, товариші офіцери, що нам є чим гордитись, але є куди йти далі. Діяльність цієї частини високо оцінює не тільки командування військово-морських сил, але й шефські організації, які в цей день завітали до військових моряків зі словами подяки та з цінним подарунком – ноутбуком. Я по порученню губернатора Запорізької області Петрова Бориса Федоровича передаю слова поздравлення. Я їхав накануні Дня вооруженных сил, но так получилось, что совпало с днем начала учебного года. Крепкого вам здоровья, успеха в учебе. Ну а для того, чтобы вы продолжали поддерживать и занимать первые места, мы вам подарок передаем. Ноутбук, который нужен для вашей работы. Командир частини та весь особовий склад подякували гостям за такий потрібний подарунок і запевнили, що й надалі будуть нести почесне звання найкращої частини Військово-морських сил Збройних сил України.